Харьковский театр для дітей та юнацтва відкрив новий театральний сезон. А перед початком першої вистави сезону запросив глядачів на свято. Подробиці у сюжеті Анастасії Садоми. Гарного суботнього вересневого ранку свято привертало увагу перехожих біля Харківського театру для дітей та юнацтва. Що там відбувалось? Та це ж стартував новий театральний сезон. Чуєте, яка тиша? Але ще кілька хвилин і все почнеться, що саме перша вистава в новому театральному сезоні. Я так чекала цієї події, бо ж дуже люблю цей театр і його цікаві спектаклі. Люблю таємничу загадкову атмосферу, яка панує у глядацькому залі. У день відкриття 56-го театрального сезону він був повністю заповнений. Харківський ТЮЗ має так багато друзів. Це дуже здорово, це дуже приємно. Когда полный зал зрителей, значит, мы работаем не зря, значит, мы приходим каждый день. Наш театр – это здание, которому по отдельным источникам уже 180 лет скоро будет. Значит, мы делаем то, что мы делаем, совершенно не зря. Мы делаем это для вас. Для вас, наши июны! Позвольте представиться. Меня зовут Ухти-Духти. Ухти! Нет, не Ухти. Ухти-Духти. Я Єжиха. Багато глядачів відразу впізнали у милій Єжичисі знамениту Уфті-Туфті. Всім дуже подобається і вона, і чарівна вередлива дівчинка Люсі. Тож саме з цього спектаклю стартував новий сезон. Красиві костюми, атмосфера старої Англії, доброта і ніякої моралі. А ще новий актор Харківського ТЮЗу – кролик Пітер, який зовсім не боїться сцени. Ну як така вистава може не подобатись? Мисс Люси. А почему? Она очень смешная и добрая, веселая. У ТЮЗі нам пообіцяли захоплюючий театральний сезон. Щоправда, усіх таємниць не розкрили. Одне зрозуміло – в театрі зараз кипить робота над дуже цікавими проектами. Реализация вот этих наших больших планов, начиная с сегодняшнего дня. Это и совместный украинско-германский наш проект, это подготовка к юбилею, это открытие проекта «Взрослый четверг» в ТЮЗе и так далее, далее, далее. Поэтому сил нам надо много и творческих, так сказать, успехов. Хочется, чтобы их тоже было очень много. А какие спектакли ты хочешь, чтобы поставили? Про принцесс. Каких-то, чтобы ставили про животных. А что ты хочешь пожелать ТЮЗу? Я хочу пожелать ТЮЗу добра, чтобы он был таким же интересным и популярным. Тож чекаємо нових прем'єр. До зустрічі у Харківському театрі для дітей та юнацтва. Настя Садома, тип-топ новини.